Я зараз не буду вдаватися в публічні дискусії, політичні заяви, які зробив пан Гордієнко після того, як він був відсторонений. Я буду говорити виключно фактами. Почну з першого, з приводу відстороненого керівника Державної фінансової інспекції. Поясню нашим українським громадянам, що це за служба. Це по-простому КРУ, контрольно-ревізійне управління, яке повинно здійснювати перевірку законності використання бюджетних коштів відповідними органами, державними підприємствами. Коли за кордоном блокуються мільярди коштів Януковича і його оточення по корупційним правопорушенням, коли український уряд тільки на території України заблокував на рахунках 1,4 мільярда доларів коштів оточення Януковича, наша Державна фінансова інспекція встановлює, що тільки 7 мільярдів гривень було зловживань по 4 тисячам підприємств, різного роду мілким підприємствам, які вони перевіряли. Пан Гордієнко перебував на посаді трохи більше року. Протягом цього часу Державна фінансова інспекція повинна була здійснювати перевірку відповідних міністерств, державних підприємств. З цього приводу було дуже багато доручень уряду. За цей період часу Державна фінансова інспекція спромоглася провести перевірку і встановити фактів можливих порушень на 7 мільярдів гривень. З цієї суми, практично вся сума стосується зловживань періоду 12-го, початку 14-го року. Тобто періоду уряду Азарова і Януковича. Це перший факт. Друге питання. Прем'єр-міністр і уряд дав близько 30 доручень інспекції щодо перевірки найбільш одіозних підприємств. Підприємства аграрного сектору, Укрспирт, аграрний фонд, енергетичного сектору. По цим дорученням не було жодної реакції. Ми це так само оприлюднимо, всі ці доручення. І тут у нас тоді не буде політичних заяв. Знаєте, коли людина, яку відсторонили фактично або за халатність, або за свідоме підігравання тим особам, які хочуть ухилитись від відповідальності, виходить через два тижні після відсторонення з політичними заявами, ви знаєте, ми там накопали 7 мільярдів гривень, і це стосується зловживань урядом Яценюка. Це пусті заяви, тому що є документи. А крім документів, є ще відповідальність цієї особи, яка рік перебувала на посаді, яка точно повинна за неї понести відповідальність. Другий крок. Хто захищає цю особу? От якщо так подивитися ці два тижні інформаційного просторі, хто виступив основними захисниками пана Гордієнка? Опозиційний блок і партія регіонів. Чому? Вони йому аплодували. Вони йому аплодували. Чоловік, який перебував керівником КРУ, фактично сказав, що партія регіонів, яка перебувала при владі, не мала зловживань. Вони не крали бюджет, виявляється, вони не виводили кошти за кордон. Вони пили шампанське в себе в офісі, коли цей чоловік сказав, що тільки 7 мільярдів гривень було зловживань, і то приписав ці зловживання іншому уряду. Хто ще підтримував? Інші політичні сили, які це робили або для того, щоб прикрити своїх представників, які мали корупційні зловживання на держпідприємства, або для того, щоб отримати якісь щоденні дивіденди політичні стосовно там, критики уряду. Те, що він озвучив, що там 7 мільярдів зловживань, ми всі ці акти оприлюднимо. Всі ці факти, які він навів, стосуються практично на 100% періоду 11-го, початку 14-го року. Це перше. Друге, саме цікаве. Уряд вів так званий оперативний аудит. КРУ повинно було здійснювати контроль платіжок 36 найбільших компаній стратегічних. Тобто будь-яка платіжка понад 100 тисяч гривень повинна була проходити через контроль співробітників КРУ. Дуже цікавий факт. Він теж буде оприлюднений. Рядові ревізори Державної фінансової інспекції зафіксували на 300 мільйонів сумнівних операцій. Ну, тобто, от з загального обсягу всіх операцій цих 36 підприємств за минулий рік на 300 мільйонів було зафіксовано сумнівні операції. У мене питання до всіх. Скільки було заяв від Державної фінансової інспекції про порушення кримінальних справ по цим фактам? Здогадайтесь. Нуль. Жодної. Була одна заява про притягнення до дисциплінарної відповідальності рядового бухгалтера одного з державних підприємств. Ну це нонсенс. І тому в цій ситуації треба просто оперувати фактами. І розумієте, коли ми вивели на поверхню дуже багато великих корупційних схем, звичайно, дуже багато людей хочуть себе прикрити, перевівши стрілки. Ага, це уряд Яценюка, ті не вийде. Тому що є факти, є докази. За ці факти треба нести відповідальність.